Слобожанська ОТГ – одна із найперших на Дніпропетровщині, де запрацював проєкт «Поліцейський офіцер громади». Головна його мета – наблизити правоохоронців до мешканців та завоювати їхню довіру. Владислав разом з напарником працює на новій посаді вже 8 місяців. Аби стати вартовим громади, пройшов відбір, навчання та стажувався. Перше – це було тестування. Это тесты на логику мы сдавали и на знание законодательства. Второй этап – это было собеседование, там, где это было три стороны собеседования. Это было представители полиции, представители громады. Непосредственно нашей слобожанской громады были представители, это был глава и зам его. Владислав каже, претендентів на одне місце було шестеро, обрали трьох. Останнє слово було за мешканцями громади. Зізнається, нова посада схожа на посаду дільничного. Дозвільна система, перевірка власників зброї, ювенальна превенція, робота з дітьми. Ми проводимо лекції в школах, в дитячих садках, патрулювання на автомобілі території, реагування на правопорушення. Пані Олена мешкає у Слобожанському практично все життя. До поліції звернулась, коли без її відома записали поручителем при оформленні кредиту. Офіцери допомогли. Я тепер можу обратитися по будь-якому питанню, який мене хвилює. Що от і зразу от на нього реагує наша поліція. Готувати таких офіцерів вперше в Україні розпочали ще з рік тому у Дніпрі на базі університету внутрішніх справ. У виші акцентують: навчання інтенсивне. Серед практичних напрямів підготовки – психологічна адаптація, комунікація з громадськістю, тактика контраварійного керування авто. На даному етапі поліцейські готуються, як правильно встановлювати транспортне средство. Високий рівень угрози – це в тому, що предположительно человек вооружен в автомобиле, как вариант. Либо автомобиль в угоне. Вот. И мы учим тактики работы и остановки данного транспортного средства. Ще одна ситуація, з якою офіцер громади доводиться стикатися в роботі – домашнє насилля. Аби правильно реагувати, теорію відпрацьовують на практиці в інтерактивній кімнаті. У ній все, як у побуті – меблі, кухонне приладдя. І навіть сімейна сварка відтворена реалістично. Ну ти також, ти зробиш, що на поліції Катерина Володимир Павлович. Вот он, постоянний нарушитель, скільки можна? Я не допущу того, щоб тут продовжився вже конфлікт і продовжувалось правопорушення. Практичний курс упродовж 2,5 місяців. За словами викладачів, такі заняття ефективні, бо потрапляючи в аналогічну ситуацію, в реальному житті офіцер вже знає, як діяти. Для курсантів така дисципліна, це я вважаю, як, мабуть, один із найважливіших складових до підготовки до практики. Багато теоретичних предметів, однак тут у них є можливість їхні теоретичні знання провести в практичну площину. Наприкінці курсу слухачі проходять тестування, після стають до роботи. Всіх їх забезпечують формою, зброєю, транспортом, оргтехнікою і навіть житлом. З моменту запуску проєкту у громадах Дніпропетровщини працюють майже півсотні офіцерів. Було прийнято рішення вернути того самого старого дільничого, який колись було, ми там прекрасно знаємо, що з дитячих мультфільмів і фільмів радянських, але сама суть, вона фактично не міняється. Дільничий вертається в село, він там проживає, він знає свою громаду, він піклується про потреби громади і безпосередньо виконує поліцейську функцію на місці, там, де він живе, в громаді. Наразі у Дніпрі готують до випуску ще понад 120 офіцерів із 16 областей. Новий набір стартує вже у жовтні. Проект «Поліцейський офіцер громади» ініціювала Нацполіція України за підтримки міжнародних партнерів. Розрахований він до 2024 року. Дніпропетровщина – перша область України, де поліцейські запрацювали в новому форматі. Марія Требушенко, Василь Самовар, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».